У Дніпропетровську популяризують різні майстер-класи. Цього разу вигадливі гості зі Львова привезли до нашого міста тренінг із літургійної пісні. Захід відбувся у неділю в рамках проєкту «Традиція українського церковного співу». У чому особливість давніх мотивів та яку ідею втілюють вчителі, знає Юлія Красовська. Практичні двогодинні заняття та відверті розмови з парафіянами. Чотири викладачі духовного співу мандрують Україною. Основна ідея греко-католиків зі Львова – донести до народу забутий жанр стародавньої літургійної пісні. Його витіснила така, знаєте, духовна музика, побудована на світських манерах. Це хорова музика, багато голоса, яку ми чуємо переважно в наших храмах. А ця музика, яку пропонуємо ми, це властиво навіть, може, не так музика, як літургійний власне спів, він є здебільшого одноголосий, тобто він базується трошки на інших принципах. Полудень неділі викладачі у Дніпропетровську. Місце майстер-класу – невеличка греко-католицька церква Покрови Пресвятої Богородиці. Вчителі вже відвідали Київ, Запоріжжя і Тернопіль. Подорожі в рамках проєкту стартували ще у вересні. Наше місто завершає. Викладачі кажуть, цей етап – лише знайомство. Наступного разу планують повернутися улітку, аби присвятити співочим парафіянам Центральної України цілий тиждень. Україна сильно відрізняється від інших країн світу тим, що в нас збереглась ця от традиція співу і в народній музиці, і в церковній музиці. Це фактично величезна частина української культури, яка впливала на культуру сусідніх держав. Для того, щоб люди зрозуміли, про що йдеться, краще, щоб це не тільки було в колекції на поличці, так, там перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий диск, ми повинні з цим матеріалом приходити до людей. Аби поглибити знання бажаючих, організатори презентують диски з прикладами давньої літургійної пісні. Вони створені спільно зі співочими колективами різних куточків країни. Знайти цікаві голоси в Дніпропетровську – додаткова мета гостей. Парафіяни не проти, 10 залюбки поспівали з викладачами, і навіть настоятель церкви отець Василь узяв участь у тренінгу. Історія, як правило, вона завжди записує такі речі яскраві, або дуже добрі, або дуже погані. Сьогодні, коли ми слухаємо пісню, яку склали десь там, скажімо, давно, наші діди-прадіди, ми практично занурюємося в ту атмосферу. Ми фактично відчуваємо живих тих людей, які з давнини співають нам сьогодні. Таким чином, давня пісня несе до нових поколінь досвід пращурів, наставляє на вірний шлях, застерігає від помилок, впевнений отець Василь. Юлія Красовська, Андрій Райський, новини 9 каналу.